Щеплення за зміненим календарем почали робити в Україні. 3 липня набув чинності відповідний наказ Мінохорони здоров'я. Що змінилося, дізнавалася наша колега із Сум Юлія Ніколаєва. Марійці 1,5 року. Сьогодні її батьки привели на пробу манту. Для огляду педіатру до маніпуляційного кабінету. А де мама? Смотри, де мама? Смотри, де мама? Ой, привіт, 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 мама. А що там, комарик? Комарик, все. Прививочки робимо з роддому. Щеплення робимо всі, ще з пологового будинку. Йдемо за графіком. Тато робив всі щеплення і донька робить їх також. Зараз до садочку без щеплень важко потрапити, тож вирішили щеплюватися повністю, аби дитина росла здоровою та не хворіла. Я не хворів і вона хворіти не буде, тож ми консерватори в цьому плані. Консерватори такі в цьому плані. Раніше вакцинацію проти гепатиту Б робили у пологовому будинку у першу добу та перший місяць життя. За зміненим календарем щеплюватимуть проти нього у 2 місяці, тобто він буде 6-м. Вакцину вводитимуть разом із препаратами від дифтерії, кашлюку, правця, поліомієліту та гемофільної інфекції. Також скасували ревакцинацію проти туберкульозу і скоригували щеплення для дорослих. Відмінена ревакцинація дітей проти БЦЖ в 7 років, тобто залишається тільки в пологовому будинку. І в 26 років введено додаткове щеплення проти дифтерії правця і у подальшому кожних 10 років, так як було і в попередньому календарі профілактичних щеплень. Щеплення можна проводити в один день, не всі вакцини можна робити в один день, всі компоненти, у різні ділянки шкіри одномоментно. Якщо якогось компонента не буде, його можна вести за місяць після останньої вакцинації. За словами педіатра Анни Будко, у цій поліклініці день вакцинації – четверг. До її кабінету приходять до півсотні малюків на огляд. Батьки, в принципі, щодо вакцинації відносяться позитивно. Відмовників дуже мало. Це у нас або за релігійними якимись поглядами батьки відмовляються. Ну, ми їх попереджаємо про значимість вакцинації, про наслідки, які можуть за собою потягти. Дуже багато бояться температурних реакцій, але це нормальна реакція дитини на вакцину. Це працює імунітет. Як повідомила Оксана Сташко, щеплюватимуть вакцинами, які є у наявності. Це 2 варіанти препаратів проти дифтерії та правця і третій із кашлюковим компонентом. 2 види вакцин проти поліомієліту та по одному від гепатиту Б, кору, краснухи та паротиту, бактеріального менінгіту, а також проти туберкульозу. Наступного разу у поліклініці Марійку з батьками чекають за тиждень. Наступне щеплення у нас буде 12 липня. Нам потрібно буде зробити уколочний поліомієліт, через місяць наступний поліомієліт і потім капельки. А так у вас усі щеплення вже є. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Сергій Лазаренко.